«Золота сотня». Наші колеги з інтернет-видання «Галка» презентували спецпроєкт, в якому розповіли яскраві історії успіху понад 100 мешканців Івано-Франківська. Про деталі дивіться у наступному сюжеті. Достойні люди та найкращі бренди. Вже четвертий рік поспіль кореспонденти «Галки» розповідають про людей обласного центру. Спочатку видавали топ-10, та згодом, кажуть, зрозуміли, що список треба розширювати. Нині в журналі майже 140 прізвищ. Більшість цих людей, які є в журналі, це прості люди, це не є чиновники. І вони в журналі не тому, що вони на якійсь посаді, а вони є в журналі тому, що вони самі себе зробили своє ім'я, своєю працею, своїм вкладом в розвиток міста. Тобто ми бачимо, тут є і дуже багато громадських активістів, дуже багато людей з сфери культури, які вони відомі в Україні, а також вони відомі івано-франківцям. Це якби головне. Ми хотіли цим журналом надихнути наших мешканців і, в принципі, подякувати тим людям, які є в цьому журналі, за їхню працю. Політика, відкриття, бізнес, громадська діяльність, інновації та низка інших номінацій вмістились на 27 сторінках журналу. А от Василь Рошаковський та Михайло Курган нагороджені за відвагу. Вони є єдиним екіпажем патрульних, склад якого не змінився з 2016-го. Пригадують, найяскравіший випадок у їх роботі відбувся недавно. Поліціянти затримали крадіїв, які проникли в помешкання двох дівчат. Підбігли до нас дві дівчинки, досить маленькі, заплакані, вони були дуже схвильовані. Ти почав говорити, що є дві людини, які там залізли до нас в хату. Підбігши до тих людей, ми встановили, що вони все ж таки залізли в ту хату. Дві маленькі дівчинки, вони не побоялися, вони йшли слід за тими особами. І реально, що одне радує, те, що вони побачили патрульний автомобіль. І вони реально через сльози, можливо, зраділи. До проєкту у номінації «Освіта» потрапив і Олег Андрухів, який є ініціатором уроків тверезості в школах Франківська. Ними він та команда однодумців пропагують серед молоді відмову від вживання алкогольних напоїв. Я б, напевно, не був такий активний в пропагуванні тверезості, якби в суспільстві нашому не було така велика кількість негативних наслідків від зловживання алкоголю, а зловживання розпочинається з вживання. Це і ДТП, це і злочини, це і, на жаль, прикрі смерті, це і, на жаль, велика кількість дітей, народжених з вадами фізичного розвитку, через те, що батьки вели неправильний спосіб життя. А от Володимир Пендус, який 6 разів ставав найсильнішим богатирем краю, знайшов себе на сторінках номінації «Відкриття». Адже напередодні зі своєю командою здобули першу міжнародну перемогу в Болгарії. А у жовтні підкорили ще один рекорд. Ми протягли танк в Коломиї Т-72 вагою 41 тонну на 3 метри з половиною майже, 3 метри 35 сантиметрів, якщо не помиляюся. З дитинства завжди подобалось бути сильним, завжди був якийсь такий приклад для наслідування був Арнольд Шварценеггер, мабуть, як у більшості всіх хлопців мого віку. «Золота сотня» Івано-Франківська – суб'єктивний погляд редакції «Галки». Продавати журнал вони не будуть, натомість поширюватимуть в масових місцях Івано-Франківська.